Управлінням Державної служби якості освіти в Івано-Франківській області було запропоновано провести інтенсивне навчання для керівників закладів загально-середньої освіти щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти, а також процедури проведення інституційного аудиту. Уже з 2020 року, відповідно до плану Державної служби якості освіти, проводяться інституційні аудити закладів загально-середньої освіти. Ця процедура на даний час уже замінила атестацію закладів освіти. Керівники закладів загальної середньої освіти відгукнулися на цю пропозицію, яка була погоджена з управлінням освіти Долинської міської ради, і взяли участь в такому навчанні. Управління Державної служби якості освіти є територіальним органом Державної служби якості освіти України, який здійснює свої повноваження на території Івано-Франківської області. Основними нашими повноваженнями є оцінювання роботи школи за чотирма напрямами: освітнє середовище, система оцінювання учнів, педагогічна діяльність та управлінський процес, за результатами якого ми надаємо висновки та рекомендації як для керівника школи, так і для засновника, у яких прописано, що в школі вдається добре, а що необхідно покращити. Важливо й те, щоб у школі розбудовувалася система забезпечення якості освіти. Тобто, це робота над власним розвитком, це формування стратегічного бачення школи, це безперервне вдосконалення школи. Наше завдання – надати практичні поради щодо розбудови цієї системи. Тому управлінням розпочати таку низку зустрічей, семінарів з керівниками шкіл Івано-Франківської області щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Перша зустріч вже така відбулася минулого тижня з керівниками шкіл Городенківської міської територіальної громади. Такі зустрічі ми проводимо задля спільного розуміння якісної школи як для учнів, батьків та вчителів. Адже якісна школа для учня – це територія, куди хочеться йти і безпечно знаходитись. Відповідно, якісна школа для вчителя – це школа, де її підтримує керівник та колектив, а учні хочуть навчатися. Відповідно, батьки, відпускаючи свою дитину у таку якісну школу, вони не хвилюються за її безпеку та здоров'я. Також якісна школа – це результат роботи сильного керівника, адже від того, наскільки він налаштує свої управлінські процеси, залежить безпосередньо якість освіти у школі. Адже завдання директора школи – це мотивувати своїх вчителів, покращувати освітнє середовище, ну і, звичайно, взаємодіяти з засновником щодо вдосконалення матеріально-технічної бази. Ми дуже раді зустрічі з директорами саме Долинської міської територіальної громади. Ми розпочали такий інтенсив, він буде діяти. Також ми на останньому занятті нашому рефлексії запропонували скласти своє положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти. І ми будемо розглядати на останньому занятті такі положення, і ми будемо допомагати і так дещо коригувати директорів шкіл щодо системи забезпечення якості освіти. Чим важливі такі зустрічі для нас, директорів? Досить важливі, оскільки у зв'язку із великими змінами, які відбуваються на сьогоднішній день в освіті, не завжди керівники знають, як правильно до цієї чи іншої інформації відноситись. І коли відбуваються такі зустрічі, це досить важливо, оскільки нам чітко розповідають, чітко пояснюють, завжди готові допомогти, роз'яснити усі нові, які відбуваються зміни, як нам працювати і як нам, як керівникам, все ж таки розбудовувати нашу освіту у нашій країні. Ми, керівники, повинні завжди бути готові до того, щоб навчатися, тому що ми працюємо в такому закладі навчальному, і ми, як керівники, також завжди повинні навчатися і бути готові і відкриті до навчання. Ми стараємося такі перші зустрічі, щоб відбувалися очно, ми знайомимося з керівниками, так? Звичайно, вони хочуть нас бачити, тому що вже закінчився карантин. Таких зустрічей буде 4.
Так, але наступні зустрічі попередні будуть проводитись онлайн дистанційно на платформі Google Meet, але теж буде, я надіюся, дуже цікаво, дуже пізнавально. Ми будемо розказувати про процедури самооцінювання, про державний нагляд контроль. Директори шкіл можуть детально ознайомитися взагалі з нашою роботою. І я надіюся, що ця наша така зустріч буде плідною.